Я хочу вам сказати про те, що саме головне, що наше міністерство, починаючи з минулого року як податкова служба, воно має свою філософію, свою стратегію. Минулого року відбувся перший всеукраїнський форум працівників податкової служби, на якому було проголошене основне гасло нашої служби – від фіскального органу до сервісної служби. І це стало лейтмотивом всієї діяльності, в якій зараз працює Міністерство доходів і зборів. Фактично, наша служба від фіскальних методів, таких як перевірки, звірки і так далі, перейшла до більш цивілізованих методів впливу на бізнес. Це є методи сервісного обслуговування платників, це є методи надання консультацій, це є методи надання всього того спектру адміністративних послуг, який сьогодні потребує наш бізнес для свого розвитку. Основна місія нашого міністерства – це є адміністрування податків і зборів, митних платежів, єдиного соціального внеску і в зв'язку з тим наповнення державного і місцевих бюджетів. Крім того, ми сприймаємо наш бізнес як своїх партнерів, яких рівноправних партнерів. Ми поважаємо наших платників податків, тому що ми щиро віримо, що більшість з них працює чесно і добросовісно. Однак ми до інших платників податків, які не хочуть платити податків, застосовуємо ризикоорієнтовну систему проведення перевірок. До платників податків, які потребують допомоги, ми її надаємо в повному спектрі. І, звичайно, податкова служба, вона є службою, яку не можна розділити із всією виконавчою службою в районі. Саме перше, ми повинні дбати про інвестиційний клімат в регіоні, підтримувати тих платників, які працюють чесно, добросовісно, які дбають про те, щоб і державна казна, і місцеві бюджети були наповнені і можна було фінансувати соціальні витрати. Крім того, я хочу сказати, що ми працюємо з платником ще в такому напрямі, що в нас надалі буде так, що в нас створюються такі сервісні сервіси, як навіть камеральні перевірки звітності в електронному вигляді. Розробляється зараз програма. Я хочу сказати, до речі, що наша податкова служба перейшла на податковий блок. Тобто це майже все буде автоматизовано. Вся звітність платників обробляється. І тільки ті платники податків, які допустили якісь порушення значні, і які мають ризики несплати податків, тільки тих платників податків ми будемо відбирати для перевірок. Інші платники, бюджету формуючі платники, платники, які працюють чесно, сумлінно, вони фактично в нас залишаються без перевірок. Тобто податковий тиск в них набагато знизився. Платник може електронно подати звітність, навіть не приходячи до податкової служби. Спеціально в нас є створені сервісні центри по податкових інспекціях. Найближчі нас є в Бродах. Платник заповнює певну кількість документів. Це є безкоштовна послуга і виробляє електронні ключі. І наслідок цих електронних ключів він має право щомісяця подавати нам відповідну звітність електронно. Без того навіть витрачати час на здавання звітності в межах податкової інспекції. Фактично, митниця і податкова працюють пліч-опліч, і фактично всі ті напрацювання, які має митниця і податкова, ми зводимо до одного, і тоді визначаємо тільки тих платників, які є ризикові і які потребують втручання податківця, тобто потребують перевірки. В системі міністерства скорочено податкову міліцію. Тобто менше буде також таких заходів, які направлені на перевірку платників. Ще хочу сказати про те, що незважаючи на те, що в нас пройшло зараз фактично в межах міністерства пройшла реорганізація, в нас невеликий відсоток людей є скорочених, але достатнім є для того, щоб проводити повноцінні
повноцінну податкову політику на теренах нашого Золочівського району. До речі, я хочу сказати, що ми разом є з перемишлянами, наша є Золочівська ОДПІ, ми з перемишлянами вже рік, 16 березня минулого року ми створилися як МДПІ, і тепер ми, значить, вже є як ОДПІ і працюємо разом. Однак ми виконуємо всі ті поставлені завдання. До речі, хочу вам сказати, що зараз ми от за 7 місяців дослівно разом в державний бюджет 2 мільйони 559 ми плануємо, що надійде за місяць, в нас приблизно надходить, і 22 мільйони, значить, 250 тисяч ми очікуємо надходжень, тобто майже на 1 500 000 більше, ніж за відповідний період минулого року. По розпису бюджету ми також виконуємо, ну, десь приблизно ми маємо 3,5 мільйони місяць ми виконуємо по місцевому бюджету, по Золочеву маємо надходження до місцевого бюджету. А це є соціальні виплати, які дозволяє робити своєчасно і в повному обсязі. Ще хочу сказати про те, що того року в нас 6 червня відбувся другий всеукраїнський з'їзд, такий форум, це вже був працівників податкової і митників. Це був такий форум нашого Міністерства доходів і зборів. На цьому форумі фактично ми проголосили ще один лозунг, який треба нам втілювати зараз в життя. Звичайно, що між податковою і митною системою є трошки різниці, є трошки свої шероховатості в діяльності, але зараз наше міністерство працює над тим, щоб дійсно в єдності податкової і митної системи була закладена місць держави. Тобто є єдиний орган, який відповідає за адміністрування всіх податків і зборів, в тому числі ще єдиного соціального внеску. Хоча податкову політику в нас визначає Міністерство фінансів. Тобто це не створює, ще раз повторюю, це не дає змогу створювати фіскальний тиск на бізнес. Якщо формує податкову і митну політику Міністерство доходів і зборів, то визначає її Міністерство фінансів, тобто зовсім інше міністерство. По єдиному соціальному внеску з вересня місяця нам будуть передані всі справи, і ми також почнемо адмініструвати єдиний соціальний внесок, так як в нас є великий досвід роботи, і я думаю, що пенсійний фонд ми також достойно зможемо забезпечувати дохідну частину для того, щоб пенсії сплачувалися своєчасно і в повному обсязі. Податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, він вже 2 рази відкладався. Ну, того року ми вже були навіть розіслані виклики людям по тих об'єктах нерухомого майна, які в нас є закладені в базі даних. Однак цей податок відмінили, і він буде введений з 1 січня 2014 року. Але тут є нюанси. Якщо людина має квартиру до 120 квадратних метрів і має будинок до 250 квадратних метрів і 340 квадратних метрів будинок і квартиру, то фактично вона нічого платити не буде. Якщо є більший метраж, звичайно, вона буде платити. Квартиру 240 квадратних метрів, якщо ми маємо будинок 500 квадратних метрів і ми маємо квартиру і будинок 740 квадратних метрів, то вона буде платити 1% від вартості. Якщо більше, то буде 2,7%. Так як фактично згідно податкового кодексу в нас є такі мораторії на перевірки, платники єдиного податку ми взагалі майже не перевіряємо, тільки на загальній системі, хто здійснює сплату ПДВ, то в нас навпаки бізнес, я би сказала, розвивається краще. Але по порівнянню з минулим роком в нас є зростання. В нас є 2415 суб'єктів фізичних осіб проти 2380 проти минулого року. Фактично є зростання. Невеличке, але зростання. Деякі люди просто не розуміють, що для того, щоб будувати державу, треба платити податки. І в нас є дуже багато фактів, які ми наразі опрацьовуємо, але в майбутньому ми, напевно, будемо більш жорсткі міри приймати до тих людей, які здійснюють підприємницьку діяльність без реєстрації. Це стосується насамперед Золочівського ринку. А що очікуєте громадян, які не хочуть сплачувати податки?
Ну, ви знаєте, зараз нам дуже важко в зв'язку з тими всіма кроками, здійснювати такі перевірки. Але в нас є такі нюанси звернення органів місцевого самоврядування. До речі, я як член виконкому міської ради мала таку розмову з міським головою і членами виконкому про те, що ми зробимо депутатську комісію, ми будемо перейдемо по ринку, ми перейдемо по нашому місту, і ми просто побачимо, хто як працює, хто працює сумлінно, добросовісно і мається вазі легально, а хто просто працює поза правовим полем. І тоді органи місцевого самоврядування будуть ініціювати до податкової служби проведення перевірок конкретних громадян. Ці перевірки ми будемо проводити, раз ми будемо мати такі звернення, і відповідно будемо матеріали скеровувати правоохоронні органи. До речі, я хочу сказати, що ми дуже плідно працюємо не тільки з міською радою, а великий наш помічник – це є районна райдержадміністрація. Дуже великий помічник. До речі, то, що ми виконуємо місцевий бюджет і виконуємо розпис району, це дуже велика заслуга районної держадміністрації. І коли я в кінці місяця шукаю гроші, щоб ще там щось довиконати місцевий бюджет, то так само шукає ці гроші Ярослав Романович Укрєпкий. Ми з ним на пару шукаємо. Ми маємо таких тут суб'єктів підприємницької діяльності, які знаходяться не в нашому районі, однак орендують нас землю, і вони нас платять податок на доход, податок за паї. І ми шукаємо ті гроші. Ми спільно з райдержадміністрацією маємо комісію по заслуховуванню тих, хто має податковий борг по платежах, ті, хто виплачують заробітну плату нижче встановленого мінімуму. Ми добилися дуже багато, тому що ми зменшуємо щораз кількість таких людей. Все-таки ми роз'яснюємо їм, що зарплату треба платити бодай мінімальну, яка на сьогодні становить 1147 гривень, для того, щоб які будуть платити таку зарплату, відповідні внески в пенсійний фонд, відповідно, людям буде зараховуватися рік трудового стажу. Якщо буде менше, звичайно, ми просто роз'яснюємо, що ви просто робите для людей дуже велику біду, тому що потім люди, працюючи у вас рік, яким зарахується, якщо ви їх там на чверть ставки переводите, яким четверта частина року квартал зарахується в стаж, це вони потім тільки зрозуміють пізніше і навряд чи вони вас добрим словом будуть згадувати. І хочу сказати, що цю роботу із райдержадміністрацією, із міською радою ми й надалі будемо розвивати, бо тільки так, як ми є орган виконавчої влади, ми себе асоціюємо як орган виконавчої влади. І, до речі, всі наші погодження на начальників, на заступників ми погоджуємо з райдержадміністрацією. Без їхнього відома наше міністерство нікого не призначає на керівні посади. І фактично вони мають право зараз відповідно внесені зміни до закону про державну службу, вони мають право заслухати нашу роботу на колегіях райдержадміністрації і дати свої зауваження стосовно цієї роботи, яку ми проводимо. Я щаслива, що я живу в такому місці. Я хотіла би сказати слова вдячності і Ігору Михайловичу Гриньківу за те, що дійсно через скільки років кожен може бачити плоди його праці. І цей наш центр, і каналізацію, яку поміняли ще з часів Австрії. Крім того, на тверде опалення переведені всі котельні Золочівського району. Придбано сортувальну лінію по переробці сміття. І я думаю, що перший раз за минулий рік, за півріччя минулого року, було виконано міський бюджет. І далі міський бюджет є виконаний і по року, і далі він виконується. І фактично все, що ми робимо, це стосується в нас і місцевих податків і зборів. Ми спільно з міською владою ми боремося із податковим боргом. Ми тут мали такі з міською владою такі серйозні питання по податковому боргу, по орендній платі за землю. У нас стоїть тут такий Габаро Холдінг Лімітед, це таке підприємство, яке викупило колишню картонажну фабрику при в'їзді в Золочів. Довший час воно не платило. Тільки внаслідок спільних дій податкової служби і міської ради ми забезпечили сплату платежів до бюджету приблизно 200 тисяч гривень, і вони тепер вже є нормальними платниками і нормально платять цю орендну плату за землю. Стосовно іншої плати за землю, у нас є спеціальна комісія в міській раді, де ми розглядаємо
орендну плату за землю, де ми розглядаємо платників, яких залучаємо до оподаткування. Зараз в нас є залучення до оподаткування фізичних осіб по орендній платі за землю, по тих суб'єктах, які знаходяться торгові точки в житлових будинках. Це такі сервітутні договори оренди. І ми наразі допомагаємо міській раді залучити всіх підприємців, які знаходяться в центрі міста і які мають торгові точки в житлових будинках, для того, щоб за ту частку, де знаходяться їхні торгові об'єкти, за ту частку землі вони все-таки платили. Крім того, якраз от я говорила, що в нас зараз планується акція на Злочівському ринку, для того, щоб ми залучили всі людей, які працюють без патентів, до оподаткування. До речі, я хочу сказати, що в цьому, що люди не платять, є ще такий соціальний аспект. Тобто, якщо одна людина платить, і вона провадить торговельну діяльність, а друга не платить, то ясно, що ця, що платить і пенсійний фонд, і платить до бюджету місцевого єдиний податок, вона буде в програші. А та, яка нічого не платить, вона виключно працює на себе. Але просто я обіцяю, що ми спільно з органами місцевого самоврядування, міською радою, райдержадміністрацією, ми обов'язково наведемо на Золочівському ринку лад, і ми забезпечимо, щоб всі суб'єкти підприємницької діяльності, які працюють на ринку, працювали в межах правового поля, тобто були зареєстровані і сплачували до бюджету і пенсійного фонду відповідні податки.